Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє Мерусі. Від Марка святе Євангеліє читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь, істинно кажу вам, усе буде відпущене синам людським всі гріхи та богохульства, скільки б вони не хулили. Але хто виряче хулу проти Святого Духа, тому повіки не проститься. Він буде винен у грісі вічні, а вони бо мовчали, а він має нечистого духа, а вони мовили, він має нечистого духа, приходить мати і брати його, і, стоячи на дворі, посилають до нього, що його брати прикликали. Але народ же, що сидів навкруг нього, і кажуть йому, ось твоя мати і брати на дворі тебе шукають. А він у відповідь сказав їм, хто моя мати і брати? І поглянувши навкруги на тих, які сиділи довкола нього, каже, ось мати і брати мої, бо хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати.